По-перше, стосовно відмороження ступнів, то необхідно зняти тісну обув. Можна вдіти теплі носки, зігрівання, гарячий чай. І можна використовувати теплі ванночки, але кімнатної температури не вище, ніж температура тіла. Тобто використовувати гарячі ванночки протипоказано в даній ситуації. І в жодному випадку не можна використовувати ніякі спиртові компреси, не можна використовувати ніякі зігріваючі мазі і тощо. Єдине – це гаряче питво, загальне зігрівання і теплі ванночки з температурою води, яка не вища, ніж температура тіла. Тобто використовувати кип'яток і гарячі ванни також протипоказано. Тут треба поступове зігрівання, як загальне, так і місцеве. І якщо больовий синдром або оніміння, почервоніння, або навпаки побліднення кінцівок спостерігається, необхідно звернутися за медичною допомогою.